Громадяни ЄС масово виїжджають з Великої Британії. Торік 130 тисяч. Це рекордна цифра за останні 10 років. Здебільшого європейців лякають обмеження прав, про які британський уряд заявляв одразу після початку Брекзиту. Передусім йдеться про отримання громадянства і робочі візи. Нагадаю, Велика Британія остаточно вийде зі складу ЄС навесні 2019 року.